Та ще літом класно, тут сидиш виноградники, знаєш, ти поїдеш, як по Європі. Віталій мені розказував, вони їздили взагалі, типу, якби три дня в них це все зайняло, але вони вертались через Синевир, через Межигір'я, отудою, знаєш, там, де ми в Карпатах були, тобто вони звідти якраз от верталися туди, тобто вони коло таке зробили по Закарпаттю. То він казав, що так, там, типу, вони якраз найбільше вина перепробували і купили. Чи та фреймінг була в тому нота я грошу. Я на другом.
більше літа вже, правда? Тут так. Я ж тобі розказувала, як їздила тоді на Кремневі відкрита. Надто холодно. А тут так жарко, а я ж взяла одяг по нашій погоді. В Будапешті там така жара. Ми ж там ж в самому Будапешті є оті термальні джерела. Так. І там при відкритому небі, в басейн. А солод у нас десь тут саме? Не знаю, як в село, ну, факт того, що чим класно, ніби жити весна, а ти вже, знаєш, типу, купаєшся. Перше було дуже тепло, а там ж вода ще й сама тепла, знаєш, по собі. Дуже термальні джерела. Коротше, дуже сподобалося. Літом, тому що я так, як навіть, зупиняється.